У те, що в судах вершать правосуддя, вірять менше 2% українців. Одне довіряють служителям Феміди понад 70% громадян. Це дані соціологічного дослідження Центру Разумкова за грудень минулого року. Чому так? Напередодні масштабної акції протесту під Офісом Президента після вироку Сергію Стерненко розбиралася кореспондентка 5-го Леся Головата на прикладі 4 справ, які отримали найбільший резонанс у суспільстві. Такими рішучими заходами є щотижневе позбавлення суддівських мантій. Щотижня позбавляти мантій погрожував недоброчесним суддям президент ще восени 19-го, а також обіцяв провести судову реформу. Утім, щось пішло не так, і в Україні досі говорять про вибіркове правосуддя. Жодного судового засідання без підтримки вулиці. От уже рік і 2 місяці провів за ґратами сержант сил спеціальних операцій та музикант Андрій Антоненко. Ріфмастера обвинувачують у причетності до вбивства журналіста Павла Шеремета. Головні докази – це експертиза відео з місця злочину, коли вночі зловмисники встановлювали під автівкою вибухівку. Особа чоловічої статі, що бере участь в закладанні вибухового пристрою під авто Шеремета – це громадянин Антоненко. Особа жіночої статі, яка закладав вибухівку, це Кузьменко Юлія. Пара на відеодоказах приблизно однакового зросту, а різниця між Антоненком та Кузьменко – 14 сантиметрів. А який у вас зріст? 166. А у вас? Андрій Антоненко переконує, його призначили вбивцею. Важко усвідомлювати, що ти ні за що просто сидиш в тюрмі. Генпрокурорка, яка сама себе називає оком Государевим, переконує, контролює хід справи. Коли прокурори передають обвинувальний акт до суду, вони визначаються своєю позицією. Вони жодним чином не зловживають своїми процесуальними правами. Якщо у справі Шеремета генпрокурорка виправдовується, то в не менш резонансному розслідуванні вбивства Катерини Гандзюк усі лаври приписує собі. Улітку до СІЗО спровадили ймовірного замовника вбивства Владислава Мангера та організатора кримінального авторитета Олексія Левіна. Жодному з моїх попередників на посаді не вдалося поставити крапку та відповісти на суспільний запит щодо притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до вчинення зухвалого нападу на громадську активістку Катерину Гандзюк. Близька подруга Катерини Гандзюк Марина Хромих не пропускала жодної нагоди, щоб ця справа була на слуху. Ірина Венедіктова просто бреше. Вона не може приписувати собі особисто цю заслугу ні в якому разі. Марина Хромих наполягає, результату досягли не завдяки, а всупереч офіційному слідству. Адже позаду десятки акцій протесту під судами та Офісом Президента. Розслідування, яке паралельно проводили журналісти. Це така хрестоматійна справа, як завдяки зусиллям різних груп людей, активістів, журналістів, просто небайдужих людей, можна досягти хоча б якихось результатів в розслідуванні такого страшного кримінального злочину. Натомість результату немає в іншій справі, яку вже охрестили врятувати рядового Татарова. Йдеться про заступника керівника Офісу Президента. Кураторові правоохоронних органів із Банкової Олегу Татарову антикорупційні прокурори закидають, що дав хабаря за фальсифікацію. Експертиз. Втрутився Офіс генпрокурора. І прокурорів замінив, і клопотання про арешт відкликав. Ніхто нікого не рятує. Якщо я бачив, я анонсував сам запрошення на суд, щоб дослідили і щоб виказали. Хто мене рятує? Недосяжним для українського правосуддя виявився і голова одіозного окружного адмінсуду Києва Павло Вовк. Захоплення державної влади йому та ще 6 суддям інкримінує НАБУ. Уже кілька місяців детективи бігають за Вовком із повістками, але привести навіть примусово до антикорсуду не можуть. На заваді – суддівський імунітет. По місцю роботи, по всіх відомих адресах проживання підозрюваного Вовка, він був відсутній. І справу Татарова, і Вовка заблокували навмисне, вважають експерти. Системне втручання в ці справи з боку Генеральної прокуратури, з боку Вищої ради правосуддя, якщо ми говоримо про справу щодо суддів окружного адмінсуду міста Києва, фактично вони блокують можливість затримувати підозрюваних, вони блокують можливість обрати їм запобіжні заходи. А відповідати за це, переконує правник Роман Маселко, повинен президент. Президент в нашому випадку, його представники, причому які прямо себе так називають, та є в Генеральній прокуратурі, стосовно суди, це, власне, президент відповідає за судову реформу, він це обіцяв. Ну і відповідно до Конституції він ініціює всі ці зміни в законодавстві. А поки їх немає, ініціативу перехоплює вулиця. Леся Головата, Олександр Химич та Юрій Усик, 5-й канал.